В рамках підготовки до чергової сесії Смілянської міської ради депутати почали розглядати питання на постійних комісіях. Зокрема, на комісії з питань житлово-комунального господарства пропонують депутатам затвердити зміни в програмі розвитку. В заходи програми додаємо улаштування підключення генераторів на котельні, тобто кошти на придбання матеріалів, розробку проєктів. Виділялись кошти на генератори, а зараз потрібно підключення цих генераторів до системи, тобто отримані технічні умови, виготовляється проєктна документація і робиться місце їхнього встановлення з автоматами, з кабелями підключення. Загальна сума 1 700 000. Це всі котельні? Це по всіх котельнях. Слід зазначити, що ці кошти не додаткові, а зекономлені, які в сесійному порядку були виділені на придбання генераторів для об'єктів критичної інфраструктури міста. І за рахунок залишку буде зроблений перерозподіл.